Єдність взяла гору. 27 країн-членів ЄС одностайно проголосували за виділення Україні фінансової допомоги у розмірі 50 мільярдів євро. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який спочатку блокував надання допомоги, заявив, що залишився задоволений таким рішенням. В якому вигляді 50 мільярдів євро надійдуть в Україну? Та чи не стануть вони причиною різання військової допомоги в майбутньому? На усі ці питання відповіла пані посол Європейського Союзу в Україні Катерина Матернова. Пані посол, радий вас бачити, особливо в такий важливий для України день. Добрий день. Добрий вечір. Дякую дуже за запрошення. З другої спроби Європейський Союз погодився виділити Україні 50 мільярдів євро. Упродовж 2 місяців Віктор Орбан вагався щодо своєї підтримки цього питання. Що ж сталося, що угорський прем'єр-міністр таки проголосував за надання Україні пакету фінансової допомоги? Що змусило його змінити свою позицію? Я вважаю, це справді фантастичний день як для України, так і для Європейського Союзу. Тому що те, що було досягнуто сьогодні на саміті в Брюсселі, насправді є демонстрацією непохитної підтримки України з боку Європейського Союзу та його держав-членів. Я маю на увазі те, чого нам вдалося досягти. Був план А, був план Б, були інші плани. І нам вдалося дуже швидко на початку саміту досягти згоди не тільки щодо українського плану, але й щодо перегляду з цього багаторічного програмування та бюджетування, яке робить Європейський Союз. І 50 мільярдів було виділено на фінансування України. Отже, я думаю, що сила єдності 27 країн та одностайності переважала над іншими варіантами. Чи відомо вам, які компроміси обіцяли Віктору Орбану? Я не думаю, що це обов'язково були компроміси. Я думаю, що від пана Орбана раніше був запит, який був включений в документ. Він стосується щорічного обговорення з країнами-членами реалізації механізму фінансування для України. В документі є також положення про те, що через 2 роки механізм фінансування може бути переналаштований відповідно до тогочасних потреб. Але ні, я б не характеризувала усе це як компроміс. Я вважаю, що з документів і з сьогоднішньої угоди ясно, що існує сильна і непохитна підтримка України. І це дуже щасливий день як для України, так і для Європейського Союзу. Поясніть, будь ласка, як ця фінансова допомога буде надаватися Україні? В які терміни та якими частинами? Отже, програма для України – це, по суті, інструмент, за допомогою якого Україна отримує передбачуване фінансування. Він розрахований на 4 роки, складається з 3 різних компонентів. Перший компонент дуже схожий на те, за яким Україна отримує макрофінансову допомогу. Це, по суті, фінансування бюджету. Другий компонент – це фінансування у вигляді гарантій міжнародним фінансовим організаціям для підтримки реконструкції та конкретних проєктів. І третій компонент – це технічна допомога та програми, які ми будемо реалізовувати в Україні. Деякі з них ми вже реалізуємо. Приблизно 2/3 з 50 мільярдів – це кредити, дуже пільгові кредити, які будуть надані Україні. Ми також сплачуватимемо відсотки за цими кредитами. Таким чином, Україні доведеться повертати лише основну суму, але протягом дуже тривалого періоду часу. І близько 1/3 цієї суми – 17 мільярдів євро, як очікується, буде надано у вигляді грантів від країн-членів ЄС. Чи не зменшиться обсяг військової допомоги від ЄС на тлі виділення ось цих 50 мільярдів євро? Це різні бюджети, але все ж, чи зможе ЄС в майбутньому виділяти на українську армію такі ж самі кошти, як і сьогодні? Я думаю, що сьогодні ми зможемо спостерігати за збільшенням європейської підтримки у військовій сфері. Україна перебуває в процесі узгодження гарантій безпеки з низкою країн-членів на двосторонній основі. Також обговорюється збільшення витрат на оборону, а також залучення європейської промисловості до оборонного виробництва. Це допомогло б доставити, наприклад, дуже необхідну артилерію на поле бою в Україні. Існує сильна підтримка серед європейських лідерів щодо збільшення оборонних витрат. І це також буде обговорюватися на наступному саміті в березні цього року. Сьогодні Володимир Зеленський закликав створити фонд для підтримки України. Йдеться про військову допомогу в розмірі щонайменше 5 мільярдів євро на рік впродовж 4 років. Що на рахунок цього думають європейці?
Я думаю, що серед європейських лідерів існує чітке розуміння того, що для досягнення рішучих змін на поле бою необхідна сильніша підтримка з боку Європи у цій сфері. І я думаю, що це дуже активно обговорюється, позитивно обговорюється. Але я не думаю, що вони обов'язково приймуть рішення щодо цього сьогодні. Але заклик президента Зеленського, на мою думку, був дуже важливим і дуже добре сприйнятий.